Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі! Улюблені браті і сестри, я поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасники з прийняттям святих Христових тайн. Нещодавні свята, які ми з вами святкували, хрещення Господні в Іордані, і явлення Бога в Троїці для нас є своєрідним з'єднанням з Христом. В чому це з'єднання полягає? А це з'єднання полягає в єднанні навколо Божественної благодаті. Бо до чого ми торкалися? Період Іорданських свят, починаючи із хрещення, із свята хрещення, і продовжуючи освяченням домів, куди запрошували священнослужителі. Що це було? І навіщо воно це потрібно? Інколи можна поставити питання, а чому це я не міг зробити сам? А власне потрібен священнослужитель. І вся сутність полягає в Божественній благодаті, яка спочила і перетворила воду. Сутність Божественної благодаті, яка є на священнослужителю, який її отримує. Ось як ви сьогодні бачите. Був простий мирянин. І в таїнстві священства отримав Божественну благодать, яка буде допомагати йому звершувати Божественну літургію, стояти біля престола. Ми можемо сказати, що Бог беззначальний, чуємо такий термін, собезначальний Отцем і Духом Ісус Христос. А людина беззначальна чи ні? Нам важко сказати, але людина також є беззначальна. Хоча ці терміни стосуються лише Бога. Але беззначальна по благодаті, не по людській сутності, не по природі людини і не по часу, а по благодаті. Здається, високоважні слова, важко зрозуміти. У цього і академісти не всі можуть подумати. Це приходить з часом. Але знати і хоча б чути про це нам варто, щоб орієнтуватися в тих термінах і поняттях, які церква висловлює свою віру. Так ось, благодать Святого Духа немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Простим язиком сказати, зовсім світським, яке не до кінця відображає сутність благодаті, це енергія. Ми кажемо, є енергія світла, електроенергія і багато інших слів, які вкладають зміст у слово енергія. Так ось візьміть собі в простому своєму розумінні, що благодать – це енергія, тільки божественна. Неприродня, яка не несе природну сутність. Ні молекулярно, ні атомно, ніяк, ні як в іншій формі ми її вичислити не можемо і зважити не можемо. Бо це стосується фізичної матерії, коли ми все можемо пощупати, помацати, побачити, відчути і так далі. Так от, Божественну благодать неможливо цього. Неможливо так відчути, як ми це сприймаємо в наше фізичне тіло. Але якісь розуміння, і хоча б, щоб зрозуміти, що це, ми приводимо якийсь приклад. Так як один із святителів приводив приклад, що таке Свята Трійця. Ну як пояснити, що таке Свята Трійця в своїй сутності, не просто в словах, які ми говоримо. Отець, Син і Дух Святий.
єднання цього триєдиного Божества. Чи як догматика вчить, що Дух Святий постійно від Отця походить, а Син Божий постійно від Отця народжується. Бо те, що ми з вами святкуємо, це явлення в плоті Сина Божого. Як це зрозуміло? Ну, важко. І ось один із святителів привів приклад. От візьміть сонце. Одне світило. Відбувається, кажуть, що там термоядерна реакція відбувається, тому виділяється багато тепла і світла. Але якась є природа, що не розриває це сонце. Правда ж? Єдине сонце, яке дає світло, а за світлом скільки природних явищ відбувається, навіть в нас на землі, той же фотосинтез, який нам дає кисень. Діє ось це світло, впливає на це тепло. Знову ж необхідне для нас. Але речі не зрозумілі. І ми кажемо, ось подібно до Святої Трійці. І ми вже на якомусь фізичному прикладі розуміємо, що таке Бог. Але це далеке відображення, бо збагнути Божества, збагнути Бога неможливо. Розум наш людський завалить. Один із філософів казав, пізнаючи тонкість матерії, прийшовши до молекули, казав, що я знаю те, що я нічого не знаю. І чим більше розкладаємо на атоми, і глибше атоми розкрили, і доходимо до того, що ще щось є, не можемо пізнати. Розум не вистачає цієї інформації збагнути розум. Тому що ми все пробуємо на фізичній грубій матерії, пощупавши, відчувши і так далі. Ось так і Божественна благодать. Ми її приймаємо. Але фізики пробують пояснити. Можливо, ви бачили по телебаченню приклад на воду, по відношенню до води, кристал води, освячений і неосвячений. Структура змінюється самої води. А відповідно вплив цієї води на людину. Тому що людина по своїй сутності складається з води в першу чергу, а потім все осередне. Знаєте, хто вивчав фізику і хімію. І ось ця божественна благодать, яка змінює природу води, через цю природу води впливає на саме тіло. І тому ми не хочемо не просто води попити, а освяченої води попити. Не просто торкнутися і омитися водою, яка змиває просто бруд, а освяченою, яка і змінює, і укріпляє наше фізичне тіло, оздоровлюючи його. І більше того, впливаючи на стан душі, омиває немов від гріха. Омиває людину. І тому ми хочемо доторкнутися до цього. І не просто самі хочемо торкнутися, а хочемо і очистити приміщення, в якому знаходимося. Тому що ця ж вода, якщо вона може вплинути на людину, так вона може вплинути і на себе, на саму будівлю. Тому що людина за певний період часу, яка б вона в своїй основі чиста і ангельська не була, схильна до гріха. А коли грішить, наповнює негативом не тільки свою душу, а все те, що її оточує. Будівлю, в якій вона живе, працює, одежу всі і так далі. Негативом наповнює. І від того є дискомфорт в душі, від цього виникають непорозуміння в сім'ї, а прояв цього непорозуміння може бути в агресії, в словах, в поведінці, в такому духовному бунті, незадоволення, нетерплячість.
І так далі. Оце все наслідки оцього гріха, який ми сприйняли в себе. Так ось, Божественна благодать очищає все це. І людина по природі стає ангелоподібною, неспотвореним образом Бога. І тому ми і торкаємося до тих святощів, до цієї Божественної благодаті, яка є в різних таїнствах, починаємо отримувати вже і схрещення. А далі в причасті, в сповіді і в інших таїнствах, які ми приймаємо участь, ми все отримуємо Божественну благодать. Але інколи ми можемо почути слова. Треба повінчатися. І сприймають вінчання, чи приходять вінчатися. На підсвідомості своїй, що якщо повінчаюся, не розлучуся. В храмі Божому дається Божественна благодать, яка скріплює сім'ю. Що таке вінчання? Це благословення. Оце дарування Божественної благодаті на єднання сім'ї і народження дітей. Знову таке, Божественній благодаті, з участю Божественної благодаті народження. Але це не є гарантія того, що ви не розлучитесь. Бо це вже залежить від вашої волі. Приймаєте ви цю силу і користуєтеся, це відшовкує. Якщо приймаєте і користуєтеся, міцна буде сім'я. Тому що поєднується все це на любові. Буде міцна. Якщо ви це відкинули, то скільки вам цієї енергії, сили не дай, ви її просто нехтуєте нею. Тому що людині Бог дає свободу. Найбільше. Бог створив людину Адама і Єву. Посадив в раю. Знаючи, що людина зрішить, знав про те, що людина буде страждати від того, що вона зрішить, знав. Можна поставити питання, а де Боже чоловіколюбство? А воно є, воно присутнє в свободі, яку Бог дає людині. Каже, ось дерево, всім користується. А в чоловіколюбство полягає, що попередньо, не інше, бо станеться ось так. Попередньо, застеріг, але залишив найбільше свободу, іначе ми були б роботи. Робот, якого так направив, поняв і так далі. А от властиве для людини оця свобода, це вибір. Ось так і в храмі. Приймаєш Божественну благодать, а далі залишається свобода. Як ти нею скористуєшся? Куди підеш? Вічний щоденний дуалізм. Вибір між добром і злом. Ранком встати, побажати, з ким ви там живете. Добрий ранок. А може встати? Підняти крик. Мусор не вивезли, там грошей немає на роботу і пішли, там ще не вмився, вже кричить. І так можна встати, і так можна встати. І день піде відповідно, і так, і так. Так якщо ти приймаєш Божественну благодать, то вона тебе буде наштовхувати і підтримувати. Сіяти зранку добро. Добрий ранок. Слава Ісусу Христу. Чи якось там зазвичай. Як спалося? А може ти підеш, а може тобі щось принести, а може щось подати. Услужити, тоді ти сидиш учнем Ісуса Христа. Бо Христос що сказав? Я не прийшов, щоб мені служили, а прийшов, щоб послужити іншим. І ти стараєшся комусь догодити. Оце діє Божественне благодаття. І є інша дія. Негативна. Починаєш з'ясовувати, що не визнає. Ну мало ли ти не виспався, перетерпи. А хтось може виспався, то чого ти йому портиш настрій? Маєш поганий настрій зранку. Молися, починай день молити. Врівноважи стан своєї душі. Буде тобі ранок добрий. Сій Божественний, сій і давай допоможи сподобатися Божественної благодаті.
яку сіє Бог, яку дарує Бог. Тому я бажаю вам, щоб ви приймали цю божественну благодать і завжди тягнулись до неї, а прийнявши, берегли, відштовхуючи гріх, відштовхуючи оцю погану енергію, яка входить і посилається через думку диявола. Тому хай хрещенська вода, хто ще не освятив дома, освятили свої дома. І хай ця божественна благодать зберігає ваше тіло, вашу душу і всю нашу Україну, щоб ми жили щасливо і довговічно. Слава Ісусу! Слава навіки Богу!